Вітаю! Ви дивитесь підсумковий випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Далі коротко про таке. Бригада паліативної допомоги місяць працює у Хмельницькому. Вони надають допомогу 12 тяжкохворим хмельничанам. Виставку литовської фотографії представили у Хмельницькому. Вона присвячена графу Косаковському. 9 хмельничан виступлять на дорослому турнірі з боксу в Будапешті. 12 тяжкохворих хмельничан обслуговує паліативна бригада. Її створили місяць тому. Завдання бригади – відвідування важкохворих удома та надання консультацій для рідних. Як саме працює паліативна бригада, дізнавалась моя колега Олена Кеменяш. Це мобільна бригада паліативної допомоги. На перший виїзд до пацієнта з важким діагнозом вони вирушають у трьох, аби визначитись, чиєї саме допомоги в подальшому потребуватиме хворий, пояснює завідувачка відділення мобільної бригади паліативної допомоги Олена Тарчинська. В нашу бригаду входить лікар, медична сестра та соціальний працівник. Це медична, психологічна і соціальна допомога нашої мультидисциплінарної команди. Медбрат Олександр Говорун нині йде до пацієнтки сам. Людмила Степанівна хвора на діабет, а восени зламала ногу у стегні. Дотепер ходити самостійно не може. Під час першого візиту бригада паліативної допомоги визначила, що насамперед жінка потребує підтримуючих ін'єкцій за основним захворюванням. Зараз я вам зроблю кольчик від діабету для покращення стану. Мені якраз зараз трохи стало гірше. Я шукала навіть медсестру, щоб мені зробили капельниці. Ну, знайшла я ту службу, слава Богу, дякувати. От мені вже 3 дні роблять уколи от, на дому. Капельниці ставить, бо я спуститись з 5-го і поїхати в лікарню я не можу. Жінка хоче змінити ходунки на милиці. Знайти їх – задача соцпрацівника. Григорій Ратушняк задля цього зв'язується із службами соцзахисту населення. Насамперед хворі потребують соціального супроводу. Як показали перші виїзди, потреба у паліативній допомозі у Хмельницькому є. Про це розповідає медбрат Олександр Говорун. Якщо є такі люди, що треба ходити кожен день, є по потребі, що раз в місяць, а є таке, що щонеділі. До нас звернувся чоловік 28-го року народження з переломом шийки бедра. І над ним опікувалася його дружина 33-го року народження, вона перенесла інсульт. Коли ми прийшли, коли це вияснилось, то вона попросила теж поставити її на облік. Вона дуже зраділа, що поставили її на облік і можемо обслуговувати їх обох. Наразі бригада обслуговує 12 паліативних хворих і шукає у штат психолога. Виставку фотографій клубу «Позитив Ускас» з литовського міста Укмерге сьогодні відкрили відділі мистецтв обласної бібліотеки для юнацтва. Про це повідомив її куратор, хмельницький фотограф Сергій Аніськов. На цьому відео ви можете побачити 24 чорно-білі світлини, присвячені литовському фотографу графу Косаковському. Вони присвячені такої вузької тематики історії пам'яті графа Косаковського. Це був граф як титул. Він був в свій час фотографом, залишив в спадок 75 альбомів, біля 6 тисяч світлин. І це цікавіше як культурна спадщина. Тут більше представлена як документальна фотографія. І показали ще такий ракурс, ну, можливості, куди можна прагнути і куди розвиватися. Переглянути фотовиставку можна до 20 серпня. Перші експонати з'явились у музеї графів Потоцьких, що у селищі Антоніни Красилівського району. Це стенди з фотографіями, які ви зараз можете бачити на екрані. На них самі Потоцькі, їхні дружини та діти. Експонати в Антоніни привезли польський мистецькознавець Тереза Журавська та архітектор Вжеслав Журавський. Це співробітники музею Потоцьких у польському місті Ланцут. До них за консультацією звернулася антонінська селищна голова Наталія Кондратюк, котра виступала ініціатором створення музею на території громади. Його відкриття заплановане на вересень у літній резиденції Потоцьких. Вони мешкали тут від 1898 року до 1920-го.
Планується відкриття музею у вересні місяці 2018 року, а буквально за дві неділі чи до кінця місяця пані Тереза Журавська має приїхати, підвести всі інші матеріали і далі робота вже має закінчитися. Мають бути інсталяції на підставках і підсвітлення, яке Вжеслав Журавський планує ось це зробити. Велика вдячність Марику Потоцькому, це праправнуку графа нашого Потоцького. Він у 2000-х роках сюди теж приїжджав, дивився цю місцину і дійсно за свої кошти ось цю велику колекцію він нам дарує і надіємося на його приїзд у вересні місяці, що ми з ним зустрінемось. На відновлення міста Нетішин від наслідків негоди потрібні мільйони гривень. Про це телефоном нам повідомив міський голова Олександр Супрунюк. Підрахувати точну суму коштів поки не можуть, каже посадовець. Адже і досі усувають наслідки негоди і встановлюють обсяги збитків. Наразі продовжують розчищати вулиці Нетішина від повалених дерев та відновлюють знесені покрівлі будівель. Також намагаються врятувати блакитні ялинки, які є окрасою міста, каже Олександр Супрунюк. Нагадаю, 30 липня ввечері шквальний вітром у різних районах міста знесло понад 200 дерев. На декілька годин містяни залишились без світла та води. Внаслідок негоди ніхто не травмувався та не загинув. Повалені дерева – зараз найбільш гостра проблема. Буде ліквідовуватися тижнів 20 мінімум. Це за умови, що зараз вийшли ще й волонтери допомагати, що велика подяка їм. Зараз кілька груп волонтерів, які допомагають своїм власним обладнанням, бензопилами. Зараз намагаємося врятувати ці ялинки голубі, які в нас прикраса міста, за допомогою атомної електростанції, яка надала кран і екскаватор. Намагаємося поставити на місце їх. Щодо збитків, зараз уточнюємо і по всіх підрозділах дано завдання обрахувати. Виникають ряд, скажімо, таких об'єктів, про які ми навіть і не знали спочатку, тому що... Ви дивитеся інформаційний випуск новин і далі коротко про таке. Сьогодні попрощались із загиблими у зоні ведення операції об'єднаних сил подолянами Богданом Блінчуком та Анатолієм Андрущуком. Купальню збудували біля давнього джерела поблизу храму села Ключівка Красилівського району. 9 хмельничан виступлять на дорослому турнірі з боксу в Будапешті. Із загиблими у зоні ведення операції об'єднаних сил Богданом Блінчуком та Анатолієм Андрущуком попрощалися сьогодні на Хмельниччині. Про це повідомила координатор Центру допомоги учасникам АТО в області Наталія Дзекар. Нагадаю, 41-річний Анатолій Андрущук Шепетівки служив у 24-й механізованій бригаді, а 35-річний кам'янчанин, старший солдат Богдан Блінчук у 48-й окремій механізованій бригаді. Він став 17-м кам'янчанином, що загинув у зоні проведення операції об'єднаних сил. Про обставини смерті Анатолія Андрущука та Богдана Блінчука поки нічого не відомо. Семирічного хлопчика оперуватимуть після ДТП, в яку він потрапив разом з батьками поблизу Хмельницького. Дитина отримала черепно-мозкову травму та перелом черепа. Стан хлопчика важкий, проте стабільний. Про це розповів завідуючий нейрохірургічного відділення Хмельницької обласної лікарні Василь Левицький. 30-річна мати хлопчика також отримала черепно-мозкову травму. Вона перебуває у стані середньої важкості. Нагадаю, ДТП сталося поблизу Давидковецького перехрестя сьогодні вранці. На перехресті біля села Давидківці сталася дорожньо-транспортна пригода, у якій травмувалися 3 особи. Пригода сталася в результаті того, що жителі Страснянського району, керуючи автомобілем ВАЗ-2115, повертаючи з автодороги М-12 на об'їзну дорогу в напрямку села Копасин, не надав переваги в русі і допустив бокове зіткнення з автомобілем «Фіат Добло», яким керував мешканець Хмельницького. У результаті цієї дорожньо-транспортної пригоди пасажири ВАЗа, а саме це дружина водія та семирічний син водія, отримали тілесні ушкодження і були доставлені до лікарні. Наразі фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України – це порушення правил безпеки дорожнього руху. Купальню збудували біля дерев'яного Свято-Покровського храму в селі Ключівка Красилівського району, збудованому у 1803 році. Вода в купальні із давнього джерела, яке знайшов та викопав криницю перший тутешній священик майже 2 століття тому. Відтоді цей колодязь зветься Поповим. Місцеві селяни вважають, що вода в ньому цілюща. Парафіяни жертвували гроші, будматеріали на купіль та громадою збудували і облаштували купальню.
Купальня доступна всім, каже настоятель храму митрофорний протоієрей Микола Бондар, та є деякі умови. Всі можуть купатися, звісно, але повинні купатися не в п'яному виді, повинні купати жінки, сорочка повинна бути на ній. Митрофорний протоїрей Микола Бондар каже, теж приймає тут купіль. Багато людей таке, що водичку цю пили і цілялися. Я купаюся почти кожен день. Відчуваю, з води виходиш, бодрий. Якщо зберу і ми будемо потребляти, то вона допомагає всякій хворобі. Вода в купіль надходить із криниці, яку живить джерело. Це джерело викопав місцевий священник. Щоправда, ніколи це було, ніяк його звати, ніхто із селян не знає. Нема цього ні в літописах, ні в архівах. Був дуже засушливий рік. От. Люди вже переживали, тому що половина урожаю вже пропало. Настоятелем цього храму був молодий батюшка. Він вирішив на склоні біля церкви викопати криницю. Працював ночами. Тому що вдень неможливо було працювати через сильну спеку. Він викопав криницю, вода в ній очистилась, він зібрав прихожан. Під час служби десь ні звідти, прийшла хмара, грім, все, і полився росний дощ. Місцеві жителі кажуть, що це джерело не пересихає ніколи, навіть у найзасушливіші літа. Були такі роки, що дуже була засуха в криницях в селі. Вода зменшувалась, а в деяких навіть зовсім не ставало. Але тут весь час вода витікає. Староста зробив заміри води і дійшов висновку. Температура води стала, як і швидкість її витоку. Витікає з одної тієї швидкістю. За 15 секунд витікає 10 літрів. Перед тим, як задумали тут побудувати купальню, то приходив я в різну пору доби з термометром таким лабораторним, не ось таким, да. І замирав, весь час показував термометр 11 градусів. Попити води з прадавнього джерела та відвідати стародавній дерев'яний храм 1803 року в Кульчівці приїздять з усієї України. Тому громада вирішила облаштувати біля купелю територію. Місцевий житель Іван Поліщук, який наразі мурує паркан, каже, до кінця літа тут буде красиво. Буде дорожка, з другої сторони буде муруватися, там бруківка далі, щоб добре вона була ходити. Ще роздівальні будуть, ще тут буде площадка. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділля-Центр. У центрі Хмельницького невідомі поламали арку, що розпилювала воду на перехожих. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства міста Василь Новачок. За його словами, невідомі відламали усі форсунки, які розпилювали воду, кран і трубу подачі води та палички для антиковзання. Суму збитків встановлюють. Арку планують відремонтувати до кінця тижня. Нагадаю, розпилювач встановив безкоштовно на вулиці Проскурівській приватний підприємець 12 липня. За воду платило управління житлово-комунального господарства міста. Як каже Василь Новачок, за попередніми підрахунками, за місяць роботи арки витрачатиме води на 1000 гривень. Дев'ять хмельничан виступлять у складі збірної України на турнірі з боксу групи А серед чоловіків, жінок, молоді та еліти. Він сьогодні стартував в угорському Будапешті. Більше розповість Ярослава Антошевська. Ми веземо туди 9 боксерів в складі збірної України, які будуть приймати участь в цих змаганнях. Це наші лідери Гаврилюк Карцан, Боруца Марія. Ну і плюс до них додаються лідери молодіжної збірної. Відпрацьовує удари багаторазовий призер чемпіонатів Європи, важковаговик В'ячеслав Гаврилюк. Допрацьовувати завжди потрібно. Кожного є свої помилки, кожного є свої сильні сторони. Треба робити акцент і там, виправлятись. Ну, в основному на два увазі фізичній підготовці, кросові підготовці. Також відшліфовував технічні прийоми коронні серії. Чемпіон Європи з боксу Аркадій Карцан турнір у Будапешті називає підготовкою до чемпіонату України серед спортсменів віком до 22 років. Я тільки прийшов у дорослий бокс, мені потрібен ще опит і потрібно більше боїв, більше поєдинків. Тому це один із підготовчих етапів до цих змагань. Яким буде результат на міжнародному турнірі, Аркадій Карцан прогнозувати не береться. Відчувається, що противники є набагато сильніші, набагато опитніші, але з ними потрібно змагатись, і я думаю, що якийсь момент в мене все вийде.
Міжнародний турнір з боксу в Будапешті триватиме до 4 серпня. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Це була остання інформація випуску. Більше ви можете дізнатись на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Дякуємо, що залишаєтесь з нами.